20 років по тому або повернення Миколи Федоренка. Екс-гравець та тренер зірки вже 12-й день головний тренер кіровоградської команди. Каже, пропозиція керівництва нашого клубу очолити зірку була доволі несподіваною, але не вагався ані хвилини. Я в Кіровограді 2 роки грав як футболіст і 2 роки був тренером. Кстати, першим тренером незалежної України. Коли ми були в перехідній лізі. З новим тренером цікаво працювати, говорить улюбленець болівальників Олександр Кочура. Тренер хороший, кожен тренер по-своєму, як я все время говорю, кожен тренер по-своєму, тренувки, кожен день нове якесь новшество вводить. І живеться краще, цікаво. Кожен день все нове. Команда зіграла у міжсезоння 4 контрольні поєдинки. Перемогла Головківський «Укргроком» та Криворізький «Гірник», поступилася у Комсомольську місцевим «Гірникам» та зіграла в нічию з учасником Ліги Європи Одеським «Чорноморцем». У нас двохразові тренування кожен день і через день ігри. Значить, в цьому складність, перше впечатлення дуже хороше. Команда в хорошем состоянии и, в общем-то, больших проблем я не вижу. Поки команда готується до нового сезону, 3 гравців зірки – захисники Роман Бочкур, Тарас Пінчук та нападник Ярослав Галенко – у складі збірної України вирушили до Казані на Всесвітню універсіаду. Визов в збірну для футболіста – це завжди почетно. Ми з радістю їх відпустили. А в плані общої підготовки, це, звісно, мінус. Крім цих тимчасових втрат, є і придбання. Разом із командою до чемпіонату готуються потенційні новачки. Вратар Паштаренко Паша. Значить, ми пригласили лівого захисника, це Мостовий Андрій, і нападаючого Чичикова Олексія. А розпочне новий сезон «Зірка» 14 липня домашнім поєдинком із футбольним клубом «Миколаїв». Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.